І вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Діалоги», і ми продовжуємо попередню тему, яку ми нещодавно розпочали, про цінність людини як особи, про цінність виховання. Гість програми – отець-єпископ Микола Лучок. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! В попередній програмі ми розпочали з вами говорити про таку дуже глибоку тему, як цінність людини як особи, цінність виховання. Зараз у сучасному суспільстві, особливо у західному, йдеться про те, що є такі права, як поняття свободи, ліберальності, гуманізму. Лозунги і заклики дуже гарні, дуже хороші. Але насправді ми бачимо, що десь трошки воно щось іде не так. Якщо зважати на ту ж Європу, так, яка з християнської апріорі стала, умовно кажучи, не дуже світською. Десь є багато інших речей, які нам, на щастя, поки що тут на Закарпатті не дуже зрозумілі. Я дуже дякую вам за це запитання, тому що ми стоїмо перед великим вибором, як українці, перед великим вибором, як ті, які належали раніше до тоталітарної системи радянського мислення. Ми рухаємося до добробуту, який нам пропонує Європа, наші сусіди. Вони в якомусь сенсі соціально набагато краще збудували свою систему, тому вона приваблює, як нас, закарпатців, так приваблює і українців. Натомість, властиво, дуже важливе запитання – це, крім соціального добробуту, що вона ще пропонує? І це червона лампочка. Це дуже червона лампочка сьогодні, яке важливо, щоб світилася в головах людей. Щоб ми, як в попередній нашій зустрічі говорили, щоб ми не попали з вами в ловушку, в капкан, який пов'язаний з тим, що ми не помітимо, що за добробутом нас роблять рабами, забираючи так насправді нашу свободу, забираючи наші цінності і даючи нам замість цього рабство, яке пов'язане з тим, ти будеш мати певні кошти, але не втручайся. Не втручайся в що? Не втручайся в те, як ми тобі диктуємо, як ти маєш виховувати дітей. Ну, абсурд, який сьогодні видно в багатьох країнах, що вони приймають такі рішення, що втручаються в виховання дітей, і батьки, які не приймають зверху прийняту концепцію погляду на людину, вважають ворогами преступники російської, української, злочинцями. Злочинцями. Злочинець. Українські мають дуже гарно це слово, бачите, злочинець. Злочинець. І тепер знову, якби, якщо людина не дасть собі відповіді на те, де є правда, де є істина, хто цю істину має, де її знайти, вона буде розгублена, правда, і це приведе до великої кризи. Якщо, наприклад, тепер подивитися на певні країни Західної Європи, хоча б в сучасної, в сьогоднішні дні є дуже великий конфлікт, показують в Голландії. Тобто певні райони, де вони прийняли біженців, б'ють поліцейських, розгроми відбуваються. Або, наприклад, старші люди втікають, шукають собі будинки, купляють в Угорщині, в Польщі, не знаю, чи в Україні, тому що там такі закони, що дуже легко можна прийняти такий закон, що вони тобі зроблять добро, забираючи твоє життя, щоб ти не страждав хворобі, правда? Ніби ти не можеш, питання евтаназії, але вже воно до того дійшло, що навіть суспільство або діти можуть прийняти рішення, що батькам вже час померти і забрати їхнє життя. І де тут свобода? І
де тут властиво поняття лібералізм, він є пов'язаний з визволенням. Тобто лібератор, лібералісти – це хтось, хто визволяє. Від чого визволяєш? І чи я хочу, щоб ти мене від цього визволяв? І до чого ти мене визволяєш? І ми знову з вами опираємося от таке запитання відповіді на особисті цінності. Що є для мене цінністю? І чи я за цю цінність готовий віддати своє життя? Тому що, от дивіться, якщо ми дивимося на Ісуса Христа, Він віддає своє життя за цінність вірності своїм стосункам з Отцем. Вірність Його погляду, ким Він є, вірність Його стосункам з Отцем, що Він не піддався тискові оточення фарисеїв, книжників, тиск, який Пилат, Римська імперія на нього чинила, він віддав своє життя. Ну і ми стоїмо теж перед таким запитанням, властиво, за що я віддаю своє життя? За які цінності я віддаю своє життя? Що таке справжня свобода, якщо ми говоримо? Що це таке справжня свобода? Що таке справжня свобода? Тому що, дивіться, до чого я веду? Є певні закони, так, прийняті в суспільстві. Вони нібито свободу обмежують. Так, є заповіді християнські, заповіді Мойсея. Теж здається на перший погляд, що вони свободу обмежують. Mm-hmm. Для себе я вже особисто порозуміла, що насправді вони не обмежують. Але як це донести суспільству і що є насправді свобода, а що не є свободою? Наприклад, Ісус говорить такий напрямок: пізнайте істину, пізнайте правду, і правда вас вчинить вільними. Тобто нам потрібно вкладати зусилля, щоб пізнавати. Святий Фома Аквінський, один з великих вчителів 14 віку, задавався запитанням, чи людина могла би пізнати істину, якби воно не було їй відкрите. Тому що ми, християни, говоримо про те, що ми маємо откровення. Тобто прийшов Ісус, друга особа божественна втілилася, і Ісус говорить: «Ідіть за мною, і я вас проведу до свободи». Ісус говорить: «Те, що я говорю, це є істина». Ісус говорить: «Я є істина». Ісус говорить: «Я є визволитель». Тобто, якщо ми говоримо з точки зору християнства про лібералізм, той, хто нас визволяє, це Ісус Христос. Як Ісус визволяє? У Ісуса є чітко названі речі. Так, ні. Це так, це ні. Що понад це? Може так, може ні. Сьогодні так, а завтра ні. Це від лукавого. Тобто це брехня. До сучасного поняття свободи в сучасному суспільстві. Ні. Що тут від лукавого і що? На чому опирається моє поняття свободи? Моє поняття свободи опирається на навчання Ісуса Христа. Хто авторитет того, що є свободою? Тобто ми з вами не підемо далі ніколи, якщо ми не опремо своє життя на певному світопогляді, тобто на певній метафізиці, тобто фізика – це розуміння світу фізично, який я бачу, але ми не тільки фізичний світ, тобто метафізика – це загальний погляд або космологія, погляд Всесвіту, що людина робить тут в цьому Всесвіті. Якщо ми не матимемо поступових кроків доходження до того, на якій концепції, на якій істині, хто є тією правдою, на якій я опираю свій світопогляд, він у нас не стабільний.
Ісус, наприклад, говорить, правда, є така притча, що хто слухає моє навчання і живе згідно з ним, це людина, яка будує свій дім на скелі. І приходить буря, і вітер, і цей будинок його встоїть, не розсиплеться. Натомість, хто слухає і не чинить, або якщо навіть не чує його, це людина, яка будує свій будинок на піску. І приходять бурі, приходять кризи, і цей будинок розсипається. Питання свободи пов'язане з тим, на чому будує людина своє життя. Якщо, допустимо, опорою є певне суспільство, яке дає певні закони, і це вся опора, яку людина має, то це суспільство, воно є тільки людьми. Звідки вони взяли цю впевненість, що так, а не інакше є? Правда? Вони можуть сказати, що впроваджують поняття людяності, що на цьому полягає поняття людяності. Але звідки ти взяв? Гуманізм – це людяність, так? Поняття гуманізм – це поняття людяності. Але звідки ти взяв, що це є людяністю? Тоді ми опираємося в концепцію людини, в антропологію, погляд людини. Хто сказав, що гуманним є вбити дорослу хвору особу? Хто сказав? Або що зачату дитину, що це є гуманним вбити, тому що мама самотня жінка без чоловіка? Хто сказав, звідки в тебе цей погляд, на чому ти опираєш свій погляд, на якій базі в тебе цей погляд? І святий Фома Аквінський якби задається, тому що ми маємо откровення, яке нам дає Ісус. Тут дуже важливий момент, коли читаю навчання Ісуса Христа, я відчуваю, що воно згідне з моїм нутром, і воно відгукується. Коли я починаю жити по його навчанню, я відчуваю опору і фундамент. Тобто я не є християнином, тому що я, не знаю, виріс в родині християнській, або в нас більшість християнин. Ні, я є християнином, учнем Ісуса Христа, бо я його вибрав як той, який мене веде до свободи. Я це досвідчую на щодень. Як того, який мене визволяє, тобто лібералізм. В повному, найглибшому розумінні я переживаю від Ісуса. І гуманність, тобто концепція людини, його людяність, є найглибшим поглядом людяності, який тільки може бути. Навіть якщо дивитися на його поведінку, тобто гуманність, глибшої, більшої гуманності, людяності, яка є в Ісусі, я не знаходжу. І Фома, знову повертаючись до нього, Аквінський запитується, чи може людина своїм власним розумом дійти до цих істин, які відкрив Ісус Христос? Може. Він говорить, що може, але дуже довгою дорогою, великими зусиллями і через багато помилок. Може, тому що в нас прагнення істини і згідність з істиною закладена внутрі в людини. Істина, вона ніколи не насилує людину ззовні і змушує її прийняти. Вона є як іззовні, певна істина, вона так є і внутрі. І коли ці дві істини, внутрішня і зовнішня, вони зустрічаються, є connection, контакт, і є відчуття, вау, о, да, це істина. І от людина, яка стає на християнську дорогу і починає слухати Ісуса як авторитет, як вчителя, який провадить до свободи, і починає робити певні дії, певні кроки згідно з його навчанням, якщо це живий контакт з вчителем, він буде відчувати от цю внутрішню згідність. Натомість, коли людина розірвана, допустимо, ну хто має
істину. Тобто певний погляд, який говорить, що дитинка при зачатті – це ще не дитина, це ембріон, і вона нічого не відчуває, не переживає. Або ті, які говорять, що дитинка від самого зачаття – це вже людина, і це кривда над цією людиною, якщо відбувається аборт. Де істина? Де істина? І тоді потрібно шукати, хто на чому базує своє навчання. Але другий момент – шукати ту внутрішню, найглибшу відповідь, чому я приймаю ту, а не іншу відповідь. Знаєте, мені дуже подобається вислів, здається, святого Августина – люби, а тоді роби, що хочеш. Так. Чи це можемо... дуже глибока відповідь. Чи можемо ми її застосовувати до виховання дітей в тому числі? У нас кілька хвилин лишається до кінця ефіру, але якщо дуже коротко сказати про це, тому що так ми і любимо своїх дітей. Тільки, бачите, от пам'ятаєте, у нас були питання попередні про любов. Що так, таке любов? Так. Коли блажений Августин говорить цю фразу «люби і роби, що хочеш», він говорить про свій стан єдності з Богом. Бо Бог є любов'ю. Так? Але який Бог? Чий Бог? Бог християн, Бог євреїв, Бог мусульман, Бог крішнаїтів? Котрий Бог? Правда? І знову, якби Августин – це доросла людина, яка шукала істини. Він зустрів єпископа Амвросія, слухаючи про Ісуса. Амвросій вибирає Ісуса як свого вчителя. Він, Ісус говорить, я є любов'ю, Бог є любов. Входячи в контакт з Богом, він насичується цією любов'ю. І коли ти живеш в любові, ти не живеш по правилах. Ти любиш. Тобто для чого нам заповіді і для чого нам правила? Вони тому, що щоб ми довго не блудили, що є істина, щоб швидшим, коротшим шляхом війшли в контакт, в живий контакт з Богом. І коли починаємо досвідчувати Його присутність в нашому житті, набагато легше нам тривати потім в цій любові. І чи це може бути підхід до дітей? Звісно, тільки наскільки людина те, що вона називає любов'ю, є любов'ю. Бо любе поняття, яке ми з вами впроваджуємо, любов, добро, свобода, добробут, спільне добро, воно опирається на інтерпретацію, а певної заданої нам кимось цінності. Звідки ця цінність? Хто податель цієї цінності? Тому якби... Це вже буде тема наступної розмови. Тема наступної розмови, але нам потрібно йти на глибину. Люди, друзі, брати, сестри, прошу вас, не згоджуйтеся на поверхневі відповіді. Ідіть глибше, читайте духовну літературу, добру духовну літературу. І між іншим, із цією доброю духовною літературою, читайте Новий Завіт, тобто навчання Ісуса Христа. Тому що Ісус говорить, що це Він той, який провадить до свободи, до лібералізму, тобто до визволення, і найбільш людяним прикладом він сам є для мене, і надію, що ви теж це, якщо ближче з ним будете знайомі, відкриєте для себе. Дякую вам. Так просто і доступно про насправді дуже складні речі. Думайте, що робите, думайте, над чим треба подумати, і пізнавайте істину. Побачимось.